Стоматологи Ужгородської клініки сімейної стоматології пішли у садочок. Сьогодні вони не в білих медичних халатах, а в руках у них не інструменти, а іграшки, зубки та зубні щітки. Аби не тільки показати малюкам, що лікувати зуби не страшно, а й пояснити, чому їх треба чистити, навіть молочні. Групова співбесіда з дітками, тобто діалог, це краще, вони краще засвоюють, як в школі краще засвоюють, як в садочку краще засвоюють, це все в рольових іграх, це все на малюнках, на картинках, їм краще так сприймається. Для початку, ну, саме краще, це, я так думаю, з 3 років, з 2,5, з 3 років, тобто діти вже починають усвідомлювати, але до 2-3 років це повинні заохочувати батьки діток. Усе доступною у формі казки про злого ворога, ім'я якому Карієс. Малюки швидко засвоїли, що треба робити, аби зберегти зуби білими і здоровими. Що треба робити? І вже через 20 хвилин розмови з лікарями маленькі учні не тільки точно знали, скільки часу потрібно чистити зубки, а й як це правильно робити, та навіть скільки часу витрачати. Коли лягаю спати, теж чищу зубки, вставаю, йду, чищу зубки. Чищу вечором, коли п'ю колу, я теж після цього чищу. 2 рази. І ночею, і ранку. Якщо ж зуби таки заболіли, то в клініці сімейної стоматології є спеціально обладнаний дитячий прийомний кабінет, де поки лікар обстежує зубки, пацієнт дивиться мультики. А щодня, окрім неділі, діє спеціальна акція – безкоштовні огляди. Це щоденна акція, щоденно дітки і їх батьки мають змогу пройти безкоштовний огляд, безкоштовну консультацію з 10 до часу. Нічого не потрібно, всі можуть приходити і користатися цими нашими послугами. У садочок лікарі пішли напередодні Дня довкілля. Цього разу відвідували 2 заклади, але надалі планують продовжувати подібні заходи і вигадувати корисні нові.